Аби уберегти оточуючих від ризику інфікування COVID-19, за 30 лікарів Мечки самоізолювалися. Уже більш ніж 2 тижні вони й працюють, і живуть у стінах лікарні. На добровільній ізоляції і анестезіолог Дмитро. Каже, таке його рішення свідоме і добровільне. У родині підтримали. Це сознательне рішення більшості із нас. Це доктора, якби люди сімейні в основному, тому вони не хочуть йти додому, будучи потенціально контактними з інфіцированими больними. Как бы администрация больницы пошла нам навстречу, нам организовали наш быт, организовали условия для жизни. Перш ніж зайти у вогнище COVID-19, лікарі вдягаються у багатошарові захисні костюми. Жартома кажуть, у такому спецодягу походять на сталеварів. Костюм, високі бахіли, які дозволяють как бы, гігієнізувати кінечності, ізолювати нашу обувь. Обувь теж у нас вся моющаяся. Після чого у нас є респіратори. Более высокого класса защиты, которые лицевые маски, они недостаточны для работы в очаге заражения. У нас есть 2 защитных халата. Один из халатов более мягкий, который надевается первым. Второй халат ламинированный, жесткий, который водонепроницаемый. Он надевается сверху. Серед обов'язкових атрибутів екіпіровки – і 2 пари рукавичок, кілька шапочок, захисні окуляри та щитки. Ще одна умова – залишити телефон у чистій зоні. Зв'язок з колегами виключно по рації. Зона COVID прийом. А ось коридором крокує втомлена після чергування інтерн Надія. Вона теж у лікарні на самоізоляції. Каже, напружений графік та багатошарові захисні костюми – дрібниці. До цього не звикати. Справжнє випробування – відсутність близьких та рідних поруч. Жінка із сім'єю постійно на зв'язку. Проте телефонні розмови, говорить, не замінять живого спілкування. Ти себе там стримуєш, ну, складно не бачити рідних. Ти намагаєшся не йти додому, тому що, щоб не навредити їм же, боїшся. Вот это самое большее. Но все вместе, как дружная семья, поэтому друг друга поддерживаем, то это легко переносится, легче. Першого і поки що єдиного пацієнта з COVID-19 обласна лікарня імені Мечникова прийняла на початку квітня. Пацієнтка з Першотравенська, де зафіксовано спалах коронавірусу. Жінку доставили до лікарні у важкому стані. У реанімації рятували усю ніч. Наразі стан хворої стабільний. Вона дихає самостійно. Ради одної жінки сьогодні. Работает 25 человек, которые посменно ходят в реанимационное отделение. В каждой смене работает 2 реаниматолога, в каждой смене работает 2 сестры, в каждой смене работает 2 санитарки. Плюс 2 лаборанта, які проводять дослідження обов'язково. Обласна лікарня імені Мечникова визначена як одна з госпітальних баз в регіоні. Там є майже 200 ліжок для хворих на коронавірус. Виділили і окремі корпуси – терапевтичний та хірургічний. На території медзакладу встановили намет для первинного огляду хворих. Вікторія Вахрушина, Євген Кодонцов, Open News, телеканал «Відкритий».